програма «Столиця» повертається до прямого ефіру, аби запросити вас до нової цікавої розмови. Радикально змінити все і одразу. Саме за таким сценарієм хочеться кожному з нас, щоб проходили реформи в країні. Але це не завжди можливо і не завжди виправдано. Поступовий рух інколи може принести швидше позитивні результати, ніж радикальні дії. Чи відбувається цей рух у медичній сфері, розпитаємо у гості студії. До нас завітала Радміла Гривцова, координатор проєктної групи з реформування системи охорони здоров'я громадянської платформи «Нова країна», кандидат юридичних наук. Вечір вам добрий. Добрий вечір. Шановні глядачі, тема медицини для вас завжди важлива. Тому, будь ласка, маєте нагоду поставити своє запитання, долучитися до нашої розмови. 223-09-71, телефон нашого прямого ефіру. Пані Радмило, то поступовість чи швидкі кардинальні дії? Що потрібно сьогодні українській системі охорони здоров'я для реформування? Ви знаєте, дії потрібні доволі швидкі, оскільки на довготривалі реформи часу вже не залишилося. Разом з тим, ці дії мають бути досить обережними. От є в медицині золоте правило, золотий стандарт – не нашкодь. І, власне кажучи, цим також необхідно керуватися – не нашкодь. Адже медицина – це дуже така обережна сфера, сфера, яка впливає на життя майже кожного. З огляду на це повинна бути певна наступність, повинна бути поміркованість, але це не означає, що не потрібно робити деякі радикальні кроки, деякі кроки, які позначатимуть суттєві відмінності між тим, що має бути, і те, що було. Що ви називаєте радикальними кроками? Ну, один, наприклад, один з таких радикальних кроків – це все ж таки надання автономії, достатньої автономії закладам охорони здоров'я. Це запровадження самоврядування в охороні здоров'я, у медицині, у фармацевтиці і так далі. Ну і, безперечно, це те, про що ми говоримо, це визначення, чи може зараз держава дозволити надавати кожному безкоштовну медичну допомогу у державних і комунальних закладах охорони здоров'я. Усю допомогу, чи тільки якісь певні обсяг. Тут, до речі, дуже важливо, як визначати поняття медична допомога. Раніше, до 2011 року, у нас було визначення поняття медична допомога, згідно якого медична допомога характеризувалася тим, що позначала діяльність, яка здійснюється для врятування життя хворого, його здоров'я, а також попередження його інвалідизації. Угу. Зараз ми маємо набагато більш широке, розлоге визначення поняття медична допомога. Отже, тут потрібно визначитися з поняттями медична допомога, медична послуга, і врешті-решт визначитися з тим, чи це буде повний обсяг гарантований, чи це буде повний обсяг медичної допомоги, чи буде медична допомога розумітися так, як зараз, чи буде медична допомога надаватися в обсязі, гарантованому державою. Причому цей обсяг, цей мінімум має бути визначений законом, так, як є у багатьох інших країнах. Маємо вже додзвонювача, слухаємо. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Я хотів запитати, ви кажете, що чи може зараз держава дозволити собі надавати людям безкоштовну допомогу? Я риторично відповідаю, держава ж дивиться на те, як в офшорні зони входять мільярди. То чому ж вона не може людям допомогти з безоплатною медичною допомогою? Це перше. Друге, скажіть, будь ласка, може треба, от ви кажете, що у нас немає безоплатної медичної допомоги і лікарі беруть гроші, то може почати з того, що треба в вестибюлі, в кожній поліклініці повісити тарифи на послуги, які зараз, не колись, а зараз, надаються людям. Почули і... вас? Ще маєте? Прокоментуйте, будь ласка. Дякуємо, почули. Дякую вам дуже за запитання, воно дійсно дуже цікаве і охоплює багато важливих аспектів. Перше, про що ви згадали, це те, що дійсно, на превеликий жаль, з території нашої держави виходять значні грошові потоки, значні кошти, замість того, аби потрапляти до державного, так було багато років, замість того, аби потрапляти до державного бюджету. Ви знаєте, дійсно, тут потрібно дивитися на
доходи і на видатки. На що будуть спрямовуватися кошти? Але це питання дуже таке складне і, безперечно, зараз ми з вами отут, от в цій студії його не вирішимо. Тут потрібна співпраця з економістами, тут потрібна співпраця з фінансистами. Але, безперечно, відповідальність має бути суворою і, головне, невідворотною. До речі, у нас Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за подібні дії, але головне – це не тільки наявність, а невідворотність такої відповідальності. Друге, про що ви говорили, це те, що у нас немає безоплатної медичної допомоги. Ну, формально, юридично вона в нас є. І випадки, коли людина все ж таки домагається цієї безоплатної медичної допомоги, також є. Інша річ, що відстояти свої права людині дуже важко. Це з одного боку. З іншого боку, ми зараз не можемо і не маємо права офіційно вимагати від людей гроші за медичну допомогу, яка має бути безоплатною. Адже це буде неконституційно, це буде незаконно. З огляду на це, можливо зараз стягувати плату лише за ті медичні послуги, які не входять до медичної допомоги. І, до речі, законодавство передбачає таку можливість за деякі медичні послуги, що надаються державними і комунальними закладами охорони здоров'я, можна стягувати відповідну плату, вони є платними, але їх порівняно небагато. Все те, що нас хвилює, або принаймні переважна більшість того, що хвилює кожного громадянина, це все ж таки те, що входить до належить до безоплатної медичної допомоги. Наступне запитання, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажите, пожалуйста, вот для того, чтобы спокойно быть принятым в роддоме и родить ребенка нормально, какую сумму нужно иметь с собой на руках? Вы имеете в виду в роддоме? Да. Да. Очень сложный вопрос. Ну, наверное, чем больше, тем лучше, это скажет каждый из нас. Какую-то конкретную, какая-либо конкретная сумма законодательно, как вы понимаете, не определена. Что касается каких-то там платежей благотворительных и так далее, это вопрос уже другой. Но вы вот сейчас поставили этот вопрос, и, наверное, я все-таки вскользь пройдусь по благотворительным платежам. Когда мы можем говорить о благотворительной помощи? Когда она является законной? Когда благотворительная помощь не предусматривает чего-либо взамен? Вот вы проходите возле больницы, в которой когда-либо пролечились вы или ваши близкие, вы понимаете, какие там сложные условия, насколько эта больница нуждается в дополнительных источниках финансирования, вы хотите сделать благотворительный взнос. Ваше право. Но если со всех, кто поступает в больницу, кого госпитализируют, требуют, пожалуйста, заплатите благотворительный взнос в энном размере, иначе мы не будем вас госпитализировать, извините, это нарушение законодательства, и при наличии определенных объективных и субъективных признаков это нарушение уголовного законодательства. Это невозможно довести. Це можливо довести. Як? Це цілком можливо довести, якщо пацієнти сплачують, скажімо, всі пацієнти, які шпиталізуються, сплачують однакову суму, і зрозуміло, що це, за що вони сплачують, це можливо довести. Але кримінальним це буде тоді, коли є інші ознаки, зокрема, там має бути вимагання і так далі, і тому подібне. Отже, мають бути ознаки об'єктивної і суб'єктивної сторони, як кажуть юристи. Але, з іншого боку, до речі, є така стаття в Кримінальному кодексі «Порушення права на безоплатну медичну допомогу». Отже, коли йдеться про якісь кошти, які ви не сплачуєте добровільно, а які ви сплачуєте на вимогу за щось, то за наявності таких ознак можна навіть говорити про наявність підстав для кримінальної відповідальності. Ну, але дивіться, от ви кажете, це можна довести? Тоді роз'ясніть як. От ти приходиш в кабінет до лікаря, так? А він тобі каже, іди в банк, сплати там 200, 300 чи 500 гривень добровільного внеску. Ти виходиш і, ну як це довести? Тобто не є доказами, якщо ти запишеш на диктофон ці слова. Правильно ж? Не є це доказ.
не буде доказом того, якщо ти це оплатиш, ну, він скаже, ну, сама людина, ну, як довести, поясніть, що вимагають гроші? Розумієте, був такий випадок в одній з жіночих консультацій, до речі, коли усіх жінок за те, щоб поставити на облік, усіх жінок вимагали тоді, ще це було кілька років тому, 50 гривень. І було порушено кримінальне провадження за цим фактом. З огляду на це довести можливо, але для цього потрібно, щоб або була певна група зацікавлених осіб, або щоб людина не могла ці кошти дійсно сплатити, просила, щоб були свідки, її відмовляли, з неї вимагали для того, щоб її або шпиталізували, або, скажімо, щоб цю людину поставили на облік у жіночій консультації і так далі. Тобто тут залежить від конкретних обставин справи, але якщо це дійсно принципове питання, у таких випадках все ж таки краще звертатися до адвоката. Тому що, знаєте, лікарі завжди кажуть, не займайтеся самолікуванням. Так от, дійсно, пацієнтові дуже важко займатися як самолікуванням медичним, і не завжди це корисно, інколи призводить до прямо протилежного ефекту, так і самолікуванням юридичним. У такому випадку краще звернутися до фахівця, якщо дійсно вбачаєте, що ваші права порушено, що це для вас важливо, і чим більше таких випадків буде, тим краще. Давайте повернемося до реформи. Однією із новацій буде можливість те, що лікарням дадуть можливість заробляти гроші. Як? Лікарням дадуть можливість заробляти гроші, і не тільки лікарням, до речі. Дадуть можливість заробляти гроші і фізичним особам-підприємцям. Наприклад, одна з таких можливостей, один з таких варіантів – це коли будуть укладатися договори, ну, скажімо, договори про медичне обслуговування населення, і в цих договорах будуть чітко прописані певні показники, певні індикатори, і в даному випадку це великий позитив. Тому що не просто будуть, як зараз от визначаються потреби, будуть визначатися не тільки потреби, а й будуть враховуватися результати. Наскільки ефективно було лікування, скільки осіб було пролікувано. Гроші нарешті будуть йти за пацієнтом, а не так, як було раніше за койко-місцем, які інколи залишалися порожніми. Про якість лікування майже ніяк не впливало на обсяг бюджетного фінансування, а зараз ситуація в цьому плані буде змінюватися. Ну, ви кажете про державне фінансування. А я кажу, ну дивіться, однією з новацій, що пропонується, це, наприклад, лікарні отримують право здавати в оренду там деякі приміщення. Скажіть, чому новація? Сьогодні в кожній лікарні на першому поверсі є буфет, є кафе, є аптека. Де новація? Ну, це вони ж там не безкоштовно стоять, лікарні отримують за це гроші. Ну, розумієте, тут йдеться в тому числі про взаємодію із приватними закладами охорони здоров'я. Коли, наприклад, державний або комунальний заклад не в змозі надати всі види послуг, і ці послуги будуть надаватися разом з приватниками. Це, мабуть, не найбільш показова новація, але дуже важливо, щоб власне, бюджет поповнювався з різних незаборонених законів. Радміла, для мене це дуже важливо. Ну, правда, якщо на першому поверсі якоїсь лікарні розміститься якась приватна лабораторія, і мені будуть казати, ні, ти йди вниз і там зроби аналіз крові чи будь-якийсь інший аналіз, то це дуже важливо. Ми ж розуміємо, ми розуміємо, як більшість лікарів роблять призначення, виписують ті ліки, не всі, я кажу, але дуже цим зловживають, виписують ліки, які там у співпраці з фармацевтами. І, ну, ви розумієте, намагаючись подолати якісь одні труднощі і одні схеми, ми будемо породжувати інші. Ну, ми зараз говоримо про корупційну складову до певної міри, або про ту складову, яка суперечить навіть чинному законодавству. У нас, до речі, є такий закон, основи законодавства України про охорону здоров'я, де виписані норми, які обмежують певні дії щодо співпраці медичних працівників з фармацевтами і так далі. Інша проблема полягає в тому, що цього не знає чимало пацієнтів. Цього не знають навіть медичні працівники. Тому, мабуть, одна з можливостей, як подолати ці проблеми,
це юридична освіта, юридична просвіта. Я не маю на увазі отримання юридичної освіти як вищої, я маю на увазі юридична просвіта, правова освіта населення, для того, щоб пацієнти знали свої права, для того, щоб вони знали, що можна і що не можна. Зрозуміло, коли у закладі охорони здоров'я є медичне обладнання, є медична техніка, яка дозволяє робити такі самі аналізи, як і десь в приватному закладі, який, скажімо, знаходиться внизу. Це одна річ. А якщо в закладі охорони здоров'я дійсно цього немає, і є якийсь приватний заклад, який за бажанням пацієнта може надати йому послуги з діагностики високого рівня, ну, я не вважаю, що це є проблемним. Інша річ, коли дійсно спрямовують в якусь конкретну аптеку, спрямовують в якийсь конкретний заклад і так далі. Безперечно, потрібно і з боку держави робити кроки щодо усунення цих схем. Але дуже важливо, щоб і пацієнти трошечки про це думали. Тому що, знаєте, порятунок тих, хто потопає, залежить від тих, хто потопає. І у даному випадку, принаймні, елементарні знання своїх прав повинен мати кожен. Слухаємо запитання від глядачів. Вечір добрий вам. Добрий вечір. Добрый. Вот скажите, пожалуйста, вы перед этим вот говорили, что, ну, там, если вымогают эти добровольные взнески, надо к адвокату обратиться. Вот у меня такой вопрос практически. Вот я пришла, например, мне врач выписал сдать анализ. Я сдаю анализ, бутылочку вот с мочой, а стоит стеклянная коробочка, и пока она у меня принимает, она говорит, ваши добровольные взнески. То есть никто даже, ну, не спрашивает. Это что, надо по этому вопросу идти к адвокату. Пошла к окулисту, назначила врач, ну, в диспансеризацию пройти. Окулист то же самое говорит. И как можно, вот, пошла в физкабинет, надо лечение сделать. В кабинете тоже говорят, что добровольные внески. Как можно перед каждым врачом или перед каждым кабинетом искать адвоката, и сколько ему надо заплатить, то кому будет дешевле заплатить, внески или адвокату? Это первый вопрос. И второе, у меня есть предложение к вам. Почему в каждой поликлинике не сделать одного человека, просто одного человека, который будет как доверенное лицо между руководством поликлиники и пациентами, которому можно будет прийти анонимно, прийти рассказать ситуацию. Вот я пришла, у меня вымогают. И сказать конкретно, зафиксировать время, вот карточка, я только что окулиста была, она мне не хочет смотреть без того, чтобы я сначала не заплатила внески. Ну, мы вас зрозуміли. Ми вас зрозуміли, дякуємо вам. Почули ваше запитання, будь ласка. Дякую вам за це запитання. На жаль, ситуація дуже типовою, не зовсім типовою і вкрай неприємним. Є те, що просять, як ви кажете, в коробочку. Як правило, все ж таки просять перерахувати на рахунок через фінансову установу. А коли йдеться про в коробочку, це абсолютно неприйнятні речі. Але якщо хтось бажає допомогти лікареві, враховуючи заробітну платню, яку отримує лікар, ну, багато хто так дійсно робить. Звісно, річ, ви не повинні і не маєте звертатися от у кожному такому випадку до адвоката, але йдеться тільки про якісь принципові речі. Коли, скажімо, відмовили у шпиталізації, коли йдеться про екстрену медичну допомогу і так далі, у наданні екстреної медичної допомоги. Ну, мабуть, такі речі є не найбільш принциповими. Хоча, якщо це вже практика, і якщо цим не задоволена ціла низка пацієнтів, і якщо це робиться дійсно, містить ознаки вимагання ці діяння з боку медичних працівників, отут вже слід замислитися. До речі, окрім звернення до адвоката, я вже про це трошки говорила, є й самоосвіта. Зараз є чимало пацієнтських організацій, є чимало інтернет-ресурсів, на яких ви можете отримати інформацію, як себе поводитися у такій ситуації. Розумієте, дійсно, в чомусь лікарів можна зрозуміти. Ну, заробітна платня порядку 2000 гривень людям, які дуже багато вчилися, багато років вчилися, які працюють на складній роботі, нервовій роботі. А робота людина-людина – це завжди робота нервова, робота складна, які несуть велику відповідальність. І менш з тим, їхня заробітна платня, м'яко кажучи, набагато менше, ніж заробітна платня багатьох інших. І хоча у нас в законодавстві завжди була норма, ну, щоправда, інколи вона, її дія зупинялася, що заробітна плата медичних працівників має бути не нижчою, ніж середня заробітна плата по промисловості, ця норма залишалася декларацією, ну, якщо вона залишалася чинною. І це величезна проблема. Тому тут потрібно
вирішувати цю проблему з двох боків. Перше, це підвищувати рівень забезпечення, фінансового забезпечення медичних працівників. І інше, це підвищення їхньої відповідальності за незаконні дії. І от ще ви дуже добре позначили щодо того, що в кожному закладі охорони здоров'я має бути особа, які можна поскаржитися. Ну, дійсно, це, так би мовити, інформація для роздумів. І дякую вам за цю пропозицію. Багато подібних пропозицій також обговорюються. Йдеться і про пацієнтського омбудсмена, така посада є в багатьох зарубіжних країнах, mm-hmm. і так далі. Але от що можна порадити в найближчій перспективі, це дві речі. Перше, звернення до адвокатів, пацієнтських організацій, інтернет-ресурсів. І друге, це самоосвіта. Ну, у нас є спілка захисту прав пацієнтів. І не одна. Так. І не одна. Слухаємо наступне запитання. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Скажите, пожалуйста, в стране развернута на всех уровнях борьба с коррупцией. В то же время вы говорите, врач мало получает, и не грех бы ему помочь. Такому врачу, может, 1500 мало, а кому-то и 15 тысяч мало, тогда и ему надо помогать. А если люди получают месяцы по 70 тысяч, так им тоже может быть мало, у них большие расходы. А где тут коррупция, а где просто помощь, не знаю, нуждающимся на жалобу действовать или еще как? Спасибо. Спасибо вам за вопрос. Ну, во-первых, я не говорю, что не грех бы ему помочь. Я говорю, что это выбор каждого, если кто-то считает, это для себя возможным. Есть люди, которые считают это для себя возможным, они принимают для себя такое решение. Что касается... Наверное, вот того тезиса, который связан с заработной платой медицинских работников. Но понимаете, когда мы говорим о каком-то явлении, чтобы эффективно бороться с явлением, нужно понимать его причины и условия. Так вот, низкая заработная плата врачей – это одна из причин, которая создает такую ситуацию. Ну, дальше, когда мы будем говорить коррупция, ну, не все, что в быту называется коррупцией и взяткой, с юридической точки зрения может являться коррупцией, коррупционным правонарушением, взяткой и так далее. Сейчас уже, кстати, терминология существенно изменилась. Мы говорим о необоснованной выгоде и так далее. Тот случай, о котором рассказывала позвонившая пациентка относительно денег в коробочку, это вопиющий случай, это совершенно неприемлемый случай. Ну, порой бывают случаи, что пациент хочет отблагодарить врача, именно добровольно отблагодарить. Многие относятся к этому с пониманием. Здесь прежде всего нужно устранять причины. Карать врачей, да, безусловно, во многих случаях необходимо применять, и во всех случаях, когда для этого есть законные основания, необходимо применять и такие меры воздействия, но прежде всего нужно решать ситуацию, нужно устранять причины и условия. Наступное запитание. Будь ласка, говорить. Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Шановні, так, послухайте, то це просто пусті розмови з телеекрану. Нічого конкретного. Давайте говорити конкретно ваші пропозиції, що вас цікавить. По-друге, як можна натиск робити на те, що дійсно, якщо ви можете і хочете, то треба благодарити лікаря. А то ви не знаєте, що всі благодарять лікарів за кожну бумажку і за кожне слово. А то ви цього не знаєте. І неправда, що 2000 заробітна плата. Яка ставка у сімейного лікаря, будь ласка, скажіть, за трьохгодинний прийом? Угу. Ось так. І за те, коли вони ходять по викликам. І навіщо ці розмови про бідність лікарів? Припиніть такі розмови, будь ласка. Я перепрошую, навіщо ці розмови про що останнє? Про бідність лікарів. Про бідність лікарів? Ну, ви знаєте, от, мабуть, ми стикаємося з дуже типовою ситуацією. Лікарі кажуть, що у нас проблеми з фінансовим забезпеченням, пацієнти в це не вірять, чомусь вважають, що всі лікарі обов'язково злочинці, або якісь непорядні люди, або всі абсолютно багаті. Чесно вам скажу, мені довелося бачити багато лікарів, які живуть на свою заробітну плату. Я вже не кажу про медичних сестер, яких ще набагато більше. Так, є чимало лікарів, керівників закладів охорони здоров'я, які в тому числі
і зокрема, в незаконний спосіб збагачуються. І у таких випадках має працювати кримінальний закон за наявності підстав. Але звинувачувати усіх лікарів в тому, що всі абсолютно поголовно отримують великі гроші в незаконний спосіб, я гадаю, що це неправильно. Ще яка тут проблема з того, що ви говорите? От ви кажете пустопорожні балачки. А що конкретно ви хотіли запитати? В чому конкретно полягає ваше питання? Що ви пропонуєте? Ви знаєте, абсолютно легко когось звинуватити. Набагато важче проблему вирішити. І ще важче її вирішити ту проблему, яка накопичувалася протягом більш ніж 20 років. Але це робити потрібно. От ті зміни, які відчує медицина після проведення цієї реформи, вони більше спрямовані, на вашу думку, на покращення якості надання послуг? Тобто вони їх більше відчують лікарі чи пацієнти? Ось так я запитаю. Ну, взагалі-то охорона здоров'я медицини існує для пацієнта. В кінцевому підсумку їх мають відчути в першу чергу пацієнти. Але якщо буде нормальна ситуація, забезпечений лікар, убезпечений лікар від зайвих правових ризиків, то, звісно, річ буде набагато більш задоволений пацієнт. Ми з вами, одна з основних рис реформи – це все ж таки покращення фінансування. Як би ми цього не хотіли, але фінансування є наріжним каменем охорони здоров'я, і без удосконалення фінансових механізмів проблему не вирішити. Це безперечно впливатиме на якість. Я не кажу, що зараз не можна надавати якісні послуги. Можна, і вони в багатьох випадках надаються. Але якщо говорити про галузь загалом, то проблеми з фінансуванням дуже сильно впливають на якість, це розуміють усі. Підвищення якості фінансування, тобто ті зміни. Зрозуміло, що збільшується роль керівника лікувального, ну там закладу охорони здоров'я, правильно? Я про те, що настільки чітко все продумано, щоб ці зміни відчув кожен лікар і кожна медична сестра, тому що може вийти так, що медичні заклади, вони отримують можливість заробляти, будуть отримувати більші надходження до власних бюджетів, але це ніяк не позначиться на зарплата чи допомогах лікарям. Ось я про що. Це має позначитися і на зарплатах. Дійсно, все залежить від того, як це сконструювати. Це має позначитися і на зарплатах лікарів. Це має позначити і на стані технічного забезпечення. Бо чи можна надавати якісні послуги з застосуванням медичного обладнання, яке є вже морально і фізично застарілим? Безперечно, ні. А якщо у нас більш ніж 80% усіх надходжень фінансування закладів охорони здоров'я державних і комунальних йде на зарплату лікарям, на цю мізерну зарплату лікарям, то про яку якість можна говорити? Дійсно, багатьох лікарів це подвижницький труд. Ви знаєте, по-різному доводиться бачити, дійсно доводиться бачити тих лікарів, які оступилися, оступаються, які ступили на протизаконний шлях. І тут є закон, в тому числі кримінальний, він має бути до них застосований. Але не треба всіх узагальнювати, всіх намагатися підстригати під один гребінець. Люди різні, взагалі всі люди різні. Слухаємо запитання. Вечір вам добрий. Добрий вечір. Чи є ви з нами на зв'язку? Немає. Дзвіночка 223-09-71. Будь ласка, спробуйте ще раз. Я ось про що. Ми починали сьогодні з вами із термінів, із того, наскільки швидко чи не швидко потрібно проводити цю реформу. Я дуже пам'ятаю, що після призначення на посаду міністра охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, пан Квіташвілі, він казав, що реформа почнеться з Києва і десь до середини літа кияни, уже пацієнти вже відчують результати. Сьогодні риторика змінилася, сьогодні кажуть, що реформа почнеться з 1 червня, і то за умови, якщо депутати внесуть зміни до законодавства. Чому? Чи є об'єктивні причини сьогодні перенесення цього старту? Ну, ви знаєте, це запитання не до мене, це запитання, скоріше, до пана Квіташвілі. Я запитувала у вас про об'єктивні причини, а ви, як експерт, їх можете бачити чи не бачити? Є деякі причини, дійсно, об'єктивні нормативно-законодавчого характеру, це правда. Щодо решти причин, чесно кажучи, реформа мала початися рік тому.
І вже багато можна було зробити до цього часу. Писали стратегії, писали концепції, це все добре, але можна було написати, чесно кажучи, набагато швидше, набагато якісніше і багато чого зробили. Але, як казав, здається, перший президент України, маємо, що маємо. Так? Маємо, що маємо, тепер маємо виходити з того, що є. Я би, знаєте, яку тезу зараз хотіла позначити? Що зараз робити пацієнтам? От давайте я про це у вас запитаю, після міжміський дзвіночок у нас вечір добрий вам. Слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір, говоріть. Передачі вашу спочатку не чула за реформу медицини, я так зрозуміла. Але мене хотіло таке питання, чи буде стосуватися ця реформа і медичних закладів, які сьогодні випускають наших майбутніх лікарів? В зв'язку з тим, що діти або майбутні лікарі виходять з медичних закладів, не маючи тих знань, які мали раніше, років 10-15 назад. Вони виходять стерильні. Вони теоретично підковані, але практично взагалі нічого не можуть зробити. Дякую. Дякуємо вам. Цікаве запитання. Дякуємо вам. До речі, реформа, ви говорите про реформу медичної освіти. Реформа медичної науки і освіти – це має бути однією з найважливіших складових реформи системи охорони здоров'я. І в цьому плані мають, звісно, річ поглянути і на той досвід позитивний, який був раніше, і на той досвід, який накопичився у зарубіжних країнах. А там дійсно є багато що взяти на озброєння. Звісно, річ не копіювати систему якоїсь конкретної країни, але поглянути на їхній досвід. І в тому числі, що є дуже важливо, медична освіта протягом всього життя. Не так, що ти один раз закінчив медичний університет, тепер закінчив інтернатуру чи клінічну ординатуру, і на цьому все закінчилося. В даному випадку дуже важливо, щоб медичний працівник підвищував свою кваліфікацію протягом усього свого життя, адже змінюються технології, змінюються методи лікування, з'являються все нові лікарські засоби, змінюються деякі парадигми. От навіть відносини лікар-пацієнт. Що раніше звикли? Була так звана патерналістський підхід до відносин між лікаря і пацієнта. Від слова «патер» – «батько». Так? І його основний сенс – лікар знає краще. Лікар знає краще, що потрібно пацієнтові. Тепер говориться про іншу модель взаємовідносин між лікарем і пацієнтом. Ну, якщо так спрощено говорити, партнерську. Коли пацієнт також має брати участь у своєму лікуванні і у прийнятті рішення щодо його лікування. Йому зобов'язані надати інформацію, необхідну для вибору методу профілактики, діагностики, лікування. Пацієнт повинен надати свою згоду чи не згоду на цей метод лікування і так далі. Отже, пацієнт перетворюється, так би мовити, в партнера лікаря для отримання результату для самого пацієнта. Мені завжди здавалося, що коли ти підписуєш оцю угоду, що ти даєш згоду, то це просто лікарі знімають з себе відповідальність. Ой, дякую вам дуже, до речі, за цю тезу стосовно інформованої згоди. В 2012 році, якщо я не помиляюся, у лютому місяці були якраз введені ці форми, обов'язкові форми медичної документації, інформованої згоди. Вони були запроваджені наказом МОЗ. Це, на мій погляд, ситуація, яку можна назвати «хотіли як лучше, а получилось як завжди». Чому? Дійсно, в різних закладах охорони здоров'я застосовувалися абсолютно різні форми. Вирішили якось унормувати, але наскільки різними є різні види медичних втручань, скажімо, медичні втручання, пов'язані зі пломбуванням зубу і складні оперативні втручання. Тут має бути значна диференціація. А що потрібно надати пацієнту в багатьох випадках? Інформацію і про ризики, і про ускладнення, і про альтернативи. В багатьох випадках це варто зафіксувати. А якщо так спрощено казати, це виглядає приблизно так. Мені все пояснили, я все зрозумів, я на все згоден. До речі, багато хто вважає, що це рятує лікарів. А чесно так, кажучи, не рятує. Якщо у пацієнта буде гарний адвокат, то цей документ належним чином не врятує лікаря. Так само, як цей документ не допоможе пацієнту. Чому? В документі написано, лікар надав усю необхідну мені інформацію. Я мав право ставити запитання, які у мене виникнуть. Питання, а яку конкретну інформацію надав лікар? Пацієнт скаже, а ви мені цього не казали, навіть якщо лікар казав. Ну, це недобросовісні пацієнти, таких небагато, але такі є.
або людина може просто забути, знаходячись у стресовому стані. Інший варіант. Лікар не сказав це пацієнтові, а потім каже, ні, я все сказав, я все пояснив. Це був вибір пацієнта. І що матимемо? Слово проти слова. Ситуація, у кого кращий адвокат. Ну, власне кажучи, звісно, річ, там буде багато інших доказів взято до уваги. Але тим не менш, чому ще це важливо? Якщо раніше до суду подавалися позови про відшкодування майнової моральної шкоди, завданої ушкодженням здоров'я внаслідок надання медичних послуг або допомоги неналежної якості, тобто повинна була бути шкода здоров'ю, зараз почастішала інша категорія позовів. Позови про відшкодування майнової моральної шкоди, завданої порушенням, ну і така юридична категорія, особистих немайнових прав. Наприклад, право пацієнта на інформацію. З огляду на це важливо зараз і для лікаря, і для пацієнта. Ну, є варіанти, яким чином можна вийти юридично коректно з цієї ситуації, але вже багато разів наголошували на цьому Міністерство охорони здоров'я, що ці форми мають бути змінені. Слухаємо запитання. Вечір добрий. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий, говоріть. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви говорили, що якщо мала зарплата, яка може бути якісне лікування? А я, наприклад, роблю шофером. У мене зарплата 1500. Я везу 10 людей. Я за них відповідаю за цих 10 людей. Ви знаєте, я не говорила, що якщо мала зарплата, яка може бути якісне лікування. Я говорила, що це впливає на якість лікування. Але якщо ти лікар, водій, викладач, будь-яку роботу, якщо ти вже її виконуєш, ти маєш її виконувати якісно. І низька зарплата не є виправданням для неякісної допомоги, для неякісної роботи. Якщо не влаштовує заробітна плата, шукай собі іншу роботу, якщо, звісно, річ її є можливість знайти. Інша річ, не так вже й легко. З огляду на це, ми маємо, але це не виправдання. Якщо лікар вже працює лікарем, хоч безоплатно хтось надає якусь допомогу, ну я не про лікарів в даному випадку говорю, це не має значення. Робота все одно має бути виконана якісно. Інша річ, ну як можна порівнювати якість надання медичної допомоги, коли використовується високоякісне, сучасне, точне обладнання, і коли лікарі працюють на тому обладнанні, яке ще пам'ятає нас малими дітьми. Звісно, річ, різниця величезна. Але багато хто, і, до речі, і західні спеціалісти про це говорять, що у вас багато лікарів, які на застарілому обладнанні, застарілими інструментарієм, і багато хто навіть досить такі застарілими методиками роблять операції, інші медичні втручання, досягають того результату, якого не завжди в хороших іноземних клініках досягають. Тому тут багато що залежить від людини. І, мабуть, один з таких моїх основних меседжів сьогодні – не намагатися всіх стригти під один грібенець, всі ситуації індивідуальні, всі люди індивідуальні, і, мабуть, дивитися без упередженості. Але якщо ситуації мають ознаки правопорушення, на це треба реагувати. Я хочу на хвилинку повернутися до тієї теми освіти медичної і реформи. Дивіться, наскільки я правильно зрозуміла, гроші тепер будуть ходити за пацієнтом, відповідно, пацієнти зможуть обирати собі будь-якого лікаря, а це означає, що, знаєте, у молодих лікарів, у випускників дуже мало шансів працювати, тому що ну, всі ми хочемо ну, там, потрапити в руки досвідченого, ще й такого, що нам радять. А що тоді будуть робити молоді фахівці? Ви знаєте, це величезна проблема. Вона і на зараз є величезна проблема. Багато лікарів чесно кажуть, молодих лікарів, що нам дуже важко стати хірургами, нам навіть дуже важко потрапити в операційну і почати чомусь вчитися. Ця проблема є. Треба подумати, як її уникнути. От минулого разу ми вже з вами спілкувалися, коли почали спілкуватися на цю тему, говорили про лікарів загальної практики сімейної медицини. Про те, що за умови змін до законодавства, в тому числі ліцензійних умов, чимало молодих лікарів, сучасних лікарів, які готові працювати по-сучасному, можуть почати працювати лікарями загальної практики сімейної медицини. Але це, звісно, має бути не зміна вивіски з терапевта на лікаря загальної практики сімейного лікаря. Це має бути якісно новий рівень. Слухаємо запитання. Вечір добрий. Добрий вечір. Добрий, говоріть. Добрий вечір. Добрий. Слухайте, я хочу до вашої обратися. Доктору, діло в тому, що у мене дочка, да,
40 років їй, так? Угу. От вона проходила рентген, і все рівні писали легкое серце в пределах норми, так? У 2014 году їй стало погано. Вона пішла знову, їй зробили рентген, і збіжалася вся больниця, почали виривати листки. Їй направляють в Ровно діагностичний центр. Приїхала туди, цей подивився рентген і каже, хто вам писав, що у вас легкі серце в пределах норми. У 2012 году була обнаружена опухоль, вже було видно маленьку. Не допустили до такого, що викачили літр 700 жидкості, і зараз дочка вже 7 хімітерапій пройшла, лімфома Ходжкіна. І зараз нічого не помогло, зараз хочуть пересадку костного мозга робити. І 200 тисяч на цю операцію. До кого нам проситься за таку халатність наших врачів, що допустили, що дитя зараз не знає, на якому на світі. Дякуємо вам. Дуже шкода, що так з вами сталося, але дякуємо. Зараз спробуємо проконсультувати. Дякую вам за запитання. В першу чергу, дійсно, дуже співчуваю вам і вашій доньці. Як адвокат не можу консультувати без матеріалів справи, але загальні риси окреслю і для вас, і для багатьох пацієнтів, які опинилися в подібній ситуації. В першу чергу, що важливо, це мати копії медичної документації, мати рентген-знімки і так далі. Наскільки так, я розумію, вони у вас є. І це, вони у вас є. Якщо тільки у вас виникає подібна ситуація, будь ласка, зателефонуйте адвокатові, самі попросіть надати вам медичну документацію. Ну, з дозволу лікаря варто було б зробити ксерокопії і зняти, принаймні, на телефон відповідну медичну документацію. Але найкраще, і коли це зробить адвокат, на підставі запиту, коли це все буде офіційно і так далі. Або ви можете написати заяву і попросити надати вам копію медичної документації. Ви маєте повне право на це. Далі. Для того, необхідно встановити, чи був причинно-наслідковий зв'язок, чи мало місце протиправне діяння з боку лікаря. Для цього необхідно проконсультуватися з фахівцями. Знову таки, у цьому плані вам краще допоможе адвокат, який буде вести вашу справу, якщо ви вирішите звернутися до нього. Після того, ви можете, коли ви побачите, що дійсно з допомогою вашого юриста, ви побачите, що дійсно є підстави для звернення в правоохоронних органів, ви можете звернутися до правоохоронних органів. Є навіть у Кримінальному кодексі така стаття, називається 140-ва, неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. За відсутністю ознак кримінального правопорушення, але якщо має місце цивільне правопорушення, ви маєте можливість звернутися до суду про відшкодування майнової моральної шкоди в порядку цивільного судочинства. Отже, такі можливості закон надає, але для того, щоб ефективно їх використати, все ж таки варто звернутися до юриста, що в першу чергу необхідно. І це, мабуть, порада усім, хто потрапив в таку ситуацію, або може потрапити в таку ситуацію. В першу чергу, збирайте чеки, залишайте у себе договори, якщо йдеться про отримання платних медичних послуг з укладанням договорів. Якщо ви бачите, що є якісь проблеми, бажано відразу ознайомитися з медичною документацією. Бажано отримати копії цієї медичної документації. Ви маєте на це право. Дуже часто лікарі говорять, це медична таємниця. Але так, це медична таємниця, але від третіх осіб, але не від пацієнта. Тому у даному випадку Цивільний кодекс України, основи законодавства України про охорону здоров'я чітко гарантують вам право, визначають ваше право на ознайомлення з медичною документацією, на отримання копії медичної документації. Тому, будь ласка, користуйтеся цими правами. 223-09-71 маємо запитання? Поки немає запитання, будемо продовжувати глобальніше. От ви зараз про конкретні такі випадки, а от питання, яке я вам обіцяла поставити. Поки у нас все відтерміновується медична реформа, сьогодні пацієнтам як бути, як захищати себе? Ну от ми, мабуть, знаєте, від конкретного до абстрактного і можемо піти. В першу чергу отримувати правові знання. Що раджу пацієнтам? Будь ласка, коли ви заходите до закладу охорони здоров'я,
ознайомлюйтеся з такою річчю, яка називається, ну ще по-старому, куточок споживача або інформація для споживачів. Ознайомлюйтеся з ліцензією закладу охорони здоров'я, з тим, яку медичну допомогу або медичні послуги вона цей заклад надає. Якщо платні медичні послуги, ознайомлюйтеся з прейскурантом цін на ці медичні послуги. Ознайомлюйтеся з правилами надання медичних послуг у цьому закладі охорони здоров'я. Це все є дуже важливим. Це по-перше. Там також має бути інформація про права пацієнта, тож принаймні у закладі охорони здоров'я ви маєте це побачити. Ви також можете познайомитися на багатьох сайтах, в яких міститься відповідна інформація. Ну, а ті, кому це дійсно цікаво, можуть придбати собі Цивільний кодекс України і ознайомитися там з главою особисті немайнові права, що забезпечують природне існування фізичної особи, і з законом, який називається «Основи законодавства України про охорону здоров'я». Також важливий закон про захист прав споживачів. З цими речами... Люди ж не запам'ятаються. Mm-hmm. От знаєте, от мені хочеться апарат, незалежно від того, на яку ногу лікар став, який у нього настрій, він має говорити з вами ввічливо, він має надавати вам всю інформацію і відповідати на всі ваші запитання, нехай їх навіть буде тисяча. Оце дуже важливий момент, який, до речі, передбачений в усіх цих нормативних документах, право пацієнта на інформацію. Лікар має надати вам інформацію про стан вашого здоров'я. Далі він повинен надати вам інформацію про медичне втручання, якщо таке передбачається. Медичне втручання укола, ін'єкції звичайної до опромінення. Це все медичне втручання. Про ризики, про ускладнення, це головне. Про прогноз розвитку вашого захворювання, про альтернативні методи лікування, якщо вони є. Це все має вам надати лікар. Дуже часто лікарі про це не говорять. Mm-hmm. То не стидайтеся запитати про це лікаря. Це по-перше. Якщо щось вам не зрозуміло, перепитуйте. Більш того, ви можете звернутися не до одного лікаря, якщо є така можливість. В деяких випадках це є принципово важливим. Далі, коли звертайте увагу на все, що ви підписуєте. Намагайтеся не підписувати пустих бланків. Ну, інколи так буває, на превеликий жаль. Дають інформовану згоду пацієнта на медичне втручання, а вона не заповнена. Ви підпишіть, ми потім заповнимо. Особливо перед операціями. Будь ласка, шановні лікарі, не робіть цього. І шановні пацієнти, звертайте на це увагу. Це все має бути обов'язково заповнено. Далі, якщо після медичного втручання у вас виникають якісь питання, знову-таки, ставте їх лікарю. Лікар має попередити вас про можливі негативні побічні ефекти, які ви будете відчувати, якісь незручності, про те, що ви повинні і що ви не повинні робити. Але тут, безперечно, дуже важливо, щоб і пацієнт дотримувався своїх обов'язків. Законодавство передбачає дуже важливий обов'язок пацієнта – виконувати медичні рекомендації і призначення лікаря. Тобто, якщо лікар каже не піднімати тяжких речей або не засмагати на сонці, це не тому, що йому так хочеться. Це важливо для досягнення здоров'я. І багато було таких випадків, коли пацієнти знехтували рекомендаціями лікаря, а потім виникали проблеми. Ну, вгадайте, з трьох разів, кого намагалися звинуватити пацієнти. На превеликий жаль, чимало пацієнтів намагаються безпідставно звинуватити лікаря. Тому, знаєте, все залежить від людини, і лікар і пацієнт в непростих ситуаціях зустрічаються і мають бути людяними один до одного. Вечір вам добрий. Алло. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Ірочка, добрий вечір. Моя землячка, я вас люблю, вважаю. Дякую. Запитання. Ви хорошо ведете програму, ви з Радовки, я знаю. Ну, насправді ні. Ставте запитання, у нас зовсім мало часу. Я доктору кажу запитання. Я медработник. Ви знаєте, я відразу скажу, я не доктор, я юрист за фахом. А, ну ви ж по медицині. Так, але з 99-го року стикаюся професійно з питаннями медицини. Ставте запитання. Слухаю вас. Не слухайте нас в телевізорі, слухайте нас в трубці і говоріть. Ну так, так я медработник, я медсестра, у мене 35 років стажа. Я це приходжу до доктора, кажу, те, а він мені каже, що зовсім друге, я сама вже краще знаю, чим він. Але діло не в тому. Каже, дивиться, щоб дала йому щось у карман, розумієте? А у мене 900 гривень пенсія. От, 35 років стажа. Да, я медработник, якось отак. Як оце на тих врачей і на медсестер,
Каждый, щоб приходиш і бачить, щоб щось. Все, ми зрозуміли, дякуємо. Буквально хвилинка, ми про це вже говорили, давайте підсумуємо. Так, ми зрозуміли вас, медсестринство – це дуже поважна професія. І сподіваюся, до речі, от з чого починали. Одна з докорінних речей, які має змінити реформа, має передати частину повноважень, які зараз належать державі, органам медсестринського самоврядування і органам лікарського самоврядування. Медсестринство також має бути гідною професією. Ви знаєте, за кордоном медсестри навіть кандидатські захищають – з медсестринства, то медсестри також мають отримувати повагу, в тому числі від лікаря, і гідну зарплату. І оце має дати медсестринське самоврядування. Дякую вам дуже. Глядачам нагадаю, Радміла Гривцова, координатор проєктної групи з реформування системи охорони здоров'я громадянської платформи «Нова країна», кандидат юридичних наук, була гостею цього блоку нашої програми. О 21:25 зустрінемося знову і тоді поговоримо про війну. Не перемикайтесь. Дякую вам. We'll be right back.